55 стрілковиків з міста Мукачева та району вже у відправному пункті готові поповнити лави Збройних сил України. Левова частка з них служитиме у Нацгвардії та прикордонних військах. У середині та наприкінці травня в Мукачівському об'єднаному військкоматі заплановані ще дві відправки, тож наразі працюють над формуванням їх складу. Варто додати, ситуація з набором у Мукачівському районі краща, ніж у місті. Зв'язано з тим, що трохи законодавча база не регламентує на даний час проведення механізму оповіщення по місту. Якщо, наприклад, в районі є людина, інспектор ВОЗ, яка відповідає за роботу з призовниками і ведення військового обліку по місту, ситуація це, так скажемо, складна і ніде чітко не прописана. Тобто на даний час керівництво міста не може комусь наказати виконувати, наприклад, ті лінії заходу. Ефективній роботі перешкоджає відсутність механізму відповідальності за наявку до військкомату. Також досить складно довести факт отримання повістки. До проведення набору залучають і поліцію, хоча тут свої обмеження у притягненні до відповідальності. Так, цього року всього на 4 осіб були заведені справи для притягнення до кримінальної відповідальності.